На Дніпропетровщині заснували перший в Україні космічний кластер. 21 березня 8 закладів і компаній, що займаються розробкою космічних технологій, підписали документи про об'єднання. Вони створили таку собі громадську організацію, в рамках якої зможуть вільно обмінюватися досвідом та реалізовувати спільні проекти. Фінансує ініціативу не держава. Для просування ідей будуть залучати світових інвесторів. Протягом 2 тижнів учасники об'єднання визначатимуть проєкти, які втілять найближчим часом. Вже у намірах створити інкубатор для молодіжних стартапів, а також акселератор для реалізації радянських розробок. Дніпровські об'єднання – вже 7-ма кластерна ініціатива в Україні, але космічна перша. Нещодавно її зареєстрували на всесвітній кластерній платформі. Це підприємство «Южмаш», це фірма-гігант «Ноосфера», це «Дніпрокосмос», это космичная долина или Space Hub, космичный инкубатор Space Hub. Это аэрокосмический центр имени Макарова, также университет имени Гончара. В нашем регионе мы насчитали около 30 предприятий, которые мы должны вовлечь в этот кластер. Некоторые предприятия государственные, некоторые частные. Государственные предприятия не все могут вступить в состав как участники, они присоединятся по меморандуму.